Якраз перед Різдвом поліцейські відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, неподалік обласного центру виявили та спільно з прикордонниками затримали 7 нелегальних мігрантів – громадян Шрі-Ланки. Поліцейські головного управління національної поліції Чернігівської області разом з прикордонниками затримали групу нелегальних мігрантів, які нелегально перетнули кордон, російсько-український кордон, і вже пересувалися в сторону міста Києва. Вони були в ході оперативно-розшукових заходів в рамках кримінального провадження, якого проводили поліцейські головного управління національної поліції. Вони були затримані в одному із районів прикордонних Чернігівської області поліцейськими нашими і передані працівникам прикордонної служби. Зараз проводяться слідчо-оперативні заходи поліцейськими Чернігівщини по встановленню осіб, які допомогли перетнути нелегально цим представникам, жителям, громадянам шрі-ланкійцям. Ні в кого з іноземців не виявилося при собі документів, які б посвідчували особу. До того ж, ці люди не розуміли не тільки української чи російської, а й англійської, французької або будь-якої іншої світової мови, крім своєї. В ході проведення подальших слідчих дій правоохоронці з'ясували, що мандрівники перетнули російсько-український кордон і прямували до Києва. В подальшому їхньою метою було дістатися західного кордону України та потрапити в Європу. Це вже друга група нелегальних мігрантів, затримана поліцейськими Чернігівщини протягом місяця. Першу в кількості 4 чоловік виявили тижнів зо 2 тому. То були також вихідці зі Шрі-Ланки. Обидві групи були відповідним чином задокументовані та передані прикордонникам. Триває досудове розслідування кримінального провадження за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Згідно з нею, винним особам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років.